Червона зона для Запоріжжя та області ближче, ніж здається. Про це свідчить статистика захворювань на COVID-19. На останню неділю ми маємо 1380 случаїв. Це рост в 3 рази по сравнению з тим періодом, це где-то середина і кінець февраля, де був мінімальна заболіваємість. Не знаю, чому так відбувається. Може, люди трошки розслабились, якось відійшло в сторону ці всі моменти, які пов'язані з дотриманням тих карантинних обмежень, які є. Ну, от. Хтось, може, десь поїхав, покатався на лижах. Як кажуть, зимовий відпочинок ніхто не відміняв чомусь, не знаю чому. Невтішними є й інші показники статистики. Фахівці наголошують, одразу кілька цифр поки що знаходяться на рівні з нормою. Але їх збільшення призведе до жорсткіших карантинних обмежень. І це цілком реально. По рівню заболіваємості респіраторними інфекціями 97,9 при індикаторному більше 100. При коефіцієнті виявлення 20 індикаторний, у нас 17,9, то є зовсім рядышком. Уровень госпіталізації 52,4, при індикаторному 60. Динаміка уровня госпіталізації 46,9, при нормі 50. І завантаженість ліжок з кислородом 31,8, при нормі 65. Тобто три показателі у нас знаходяться вже приблизно возле індикаторних, і по розвитку подій, якщо буде динаміка така ж, то, можливо, ми перейдемо в іншу зону. Напоминаю, що якщо хоч один показатель перевищає, це помаранчева зона, якщо два показателі в течение 3 днів, тоді це красна зона. Наразі в Запоріжжі хворих на коронавірус приймає 7 міських лікарень. З весни минулого року в Запоріжжі реалізується програма боротьби з COVID-19. На її реалізацію з міського бюджету спрямовано понад 200 мільйонів гривень. На сьогодні ліжковий фонд наших 7 медичних закладів складає 868 ліжок. І протягом останніх днів вони заповнені по дорослим ліжкам 70-72% і по дитячим 40-45-48%. На сьогодні потужностей цих закладів вистачає на надання висококваліфікованої медичної допомоги. За потреби готові розгорнути додатково 425 ліжок з киснем. Тоді їх буде більше 1300. Але якщо хворих буде ще більше, може не вистачити медпрацівників. Прийдеться інші лікарні, не ковідні. Персонал з цих лікарень перевести. При максимальній кількості пацієнтів у нас буде не вистачати кадрів. І ця проблема взагалі є по всій Україні. Нещодавно в Запоріжжі почала працювати міська лабораторія ПЛР-діагностики, яка дозволяє робити тестування на коронавірус пацієнтам міських стаціонарів. На ту лабораторію, яка виконує, я маю на увазі підпорядкування Міністерства охорони здоров'я, на навантаження, я розумію, дуже велике. Головне, що це все безкоштовно для хворих на ковід. От, і головне, що в цій лабораторії, як кажуть, є місце для того, щоб встановити додаткове обладнання, якщо потрібно буде збільшити кількість тестів чи проведення цих лабораторних досліджень. Сьогодні міський голова Запоріжжя Володимир Буряк нагадав про створення на базі дитячої лікарні номер 5 сучасного дитячого інфекційно-боксованого відділення на 40 ліжок. І на сесії обласної ради, крім того, що місто виділить кошти, там десь близько 6 мільйонів, також виділені кошти, 10 мільйонів. Ну і далі, як кажуть, пролобіювали вже перед там Кабінетом міністрів цей проєкт, щоб в наступному році закінчити. І ті кошти, які потрібні будуть додатково, а їх буде, я думаю, там потрібно в наступний рік десь близько, я думаю, мільйонів 60, може 50 з копійками, для того, щоб ми зробили цю лікарню. Ну і зрозуміло, що в цій лікарні будуть лікуватися не тільки діточки Запоріжжя, а я так розумію, що це буде такий обласний. У Запоріжжі та області триває кампанія з вакцинації. Її фахівці називають чи не основним інструментом зменшення захворюваності. З учорашнього дня почалася друга черга вакцинальної кампанії, і до неї приєдналися всі інші медичні заклади. А також будуть щеплюватися люди похилого віку, 80 і старше. На сьогодні в кожному центрі ПМСД розгорнуті пункти щеплень, куди
будуть звертатися як працівники медичних закладів, так і продовжується вакцинація літніх людей. Наразі важливо зменшити кількість захворювань. Цілком ймовірно і запровадження додаткових обмежень. Валерій Калетан, Іван Дем'яненко, ТВ5.